Я слухав цей виступ, кілька разів навіть аплодував. Але я ніяк не міг зрозуміти, хто це виступає? Голобородько чи Зеленський? Якщо Голобородько, то в кінці мав з'явитися автомат. А якщо Зеленський, то до кого ви зверталися? Це ви призвели цей уряд до влади. Це ви призвели цих хлопців до влади. Це ви зібрали цю Верховну Раду. Це ви тому винні в тому, що в бюджеті от така діра. Це ви винні, що на митниці збирають лайки і хабарі, замість того, щоб збирати гроші в бюджет. Це ви винні, що ваші депутати пропонують продати собаку, щоб сплатити за газ. Це ви привели сюди гвалтівника, який продовжує тут сидіти, в якого ви обіцяли забрати мандат. І тому ваш виступ мав завершитись наступним. І я винний перед народом України. І я... Ваш час закінчив.